Щодня дніпровський спортсмен-паралімпієць Олексій Бондаренко сідає на свій велосипед, їде на тренування. По звичайній автомобільній трасі спортсмен зазвичай долає до 80 кілометрів. Зчепивши зуби, він однією ногою з усієї сили крутить педалі. В середньому я проїжджаю 400 кілометрів в тиждень. В середньому. Тренуюсь, коли я готуюсь, виконую все по плану, виконую роботу на велосипеді інтервальну, скоростную, силовую, объемную для развития общей выносливости. Или просто восстановительные. Стараюсь ездить каждый день. Спортивний шлях Олексія розпочався з боксу. Каже, в школі був задерекуватим і щоб у разі необхідності захистити себе, записався до боксерської секції. Свої перші обласні змагання хлопець виграв вже за 3 місяці. Після того, як виграв в області, дратися перестав. Почему? Потому что люди об этом слышали, знали. Чемпионы области по боксу, старшики подходили, протягивали руку, здороваться. Ну, та вот вошла моя спортивная жизнь. Собственно, с этого, грубо говоря, и началась. Після чемпіонату спортивна кар'єра Олексія Бондаренка різко пішла вгору. Але трагедія, що сталася в 2011 році на відпочинку у Криму, розділила його життя на до і після. На трасі біля Сімферополя його велосипед збила автівка. Через аварію лікарям довелося ампутувати Олексію нижню кінцівку. До життя його повернули друзі, підтримували морально, допомогли придбати протез і сучасний велосипед. Коли пройшла трагедія, случилася мені біда. Я видел самое ценное в своей жизни, наверное, это то, сколько у меня настоящих друзей. Это, слава Богу, самое большое богатство. Після реабілітації чоловік зайнявся велосипедним спортом і зовсім трохи йому не вистачило, щоб завоювати ліцензію на Паралімпіаду у Ріо 2016 року. Нині Олексій – один з кращих велосипедистів Дніпропетровщини. Може дати фору навіть здоровим спортсменам. Сьогодні його життя – тріатлон. Це дистанція, железна дистанція Айронмен. Там дійсно треба проплити 4 кілометри, проїхати 180 і пробіжати. Кожен день їжджу на велосипеді, плюс плаваю, плюс через день плаваю, через день бігаю. Ну, у мене кожен день присутствує якась легка тренування або по плану. Через карантин усі змагання поки скасовані, але тренування спортсмен-паралімпієць продовжує. Найближчий старт – напівмарафон у вересні. Треба буде пробігти 21 кілометр. Нові старти – нові випробування людського організму, говорить чоловік. І в цьому весь Олексій. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».